А школярі Городоччини навчалися, як захищати вітчизну. Щороку протягом 3 днів вони проходять тактичну, вогневу та строєву підготовку. Як це вдавалося цьогоріч робити вихованцям Городоцької гімназії, школи з польською мовою навчання, школи номер 2 та Великолевацької загальної освітньої школи, бачили наші кореспонденти. Ось так з гімном України городоцькі школярі йдуть на весняно-польові збори. Без вагань можна зауважити, ці учні вже є справжніми патріотами нашої держави. Досить небезпечна ситуація, і ми в будь-який момент ми повинні вміти відстояти свою батьківщину, знати прості елементарні речі, які допоможуть, можливо, це вже говориться глобально, про те, зберегти нам життя. Зберегти не тільки наше життя, а й зберегти незалежність нашої країни. В умовах максимально наближених до реальності молоді люди демонстрували вміння захищати свою Україну. Вони вдало знешкоджували умовного ворога. Долали задимлену територію. Та в несприятливих умовах на вулиці в цей час йшов дощ, розпалювали вогнище. Такі збори є дуже корисні для нас, бо ми дізнаємось про якусь воєнну тактику і, можливо, комусь в майбутньому вона дуже пригодиться. Ми є майбутніми захисниками вітчизни і для нас просто необхідно знати такі, мовити, ази військової справи, там проходження смуги перешкод, фізична підготовка та взяття висоти штурмом. Зараз в такий неспокійний час кожен повинен вміти володіти такими навичками військової підготовки. Не пасли задніх і дівчата. Вони віднеслися до занять дуже відповідально, були на рівні із хлопцями і, як справжні солдати, жодного разу ні на що не поскаржилися. Вперше себе відчула таким справжнім солдатом. Нам тут дуже подобається тим, що умови найбільш наближені до реальних. Дуже цікаво, ми можемо відчути себе в ролі солдатів, спробувати всі прийоми і почувствувати справжніми українцями, патріотами. Найбільше мені сподобалась та вправа, коли ми бігли крізь вогонь. Огонь крізь димову завісу. Якби, та й взагалі все дуже подобається. Тут виконуються такі завдання. Тактична підготовка – це солдат в бою. Далі – димова завіса, де учні виконують норматив надягання протигазу і пройти через димову завісу. Третя – це комбінована естафета в польових умовах. І четверта – це орієнтування на місцевості. До цього ці учні, вихованці Городоцької гімназії та школи з польською мовою навчання, пройшли фізичну підготовку на стадіоні «Колос» та навчилися стріляти з пневматичної зброї у положенні сидячи та лежачи. Ну, в основному діти гарно були підготовлені, ці теоретичні знання вони могли використати на практиці. Сьогодні, бачите, проходять тактичні заняття. Перша вправа була – це маневри в бою. Всі діти гарно виконали ці вправи, діти задоволені. І я думаю, що ці заняття пройдуть для них з користю. Заздалегідь до польових зборів готуються учні Великолевацької школи. Вони навідмінно виконують різні завдання вчителя, долають перешкоди, метають гранати та стріляють. Макети автоматів виготовляємо самі, форму зже зарані підготовлюємо. Вчитель Віктор Антонович підготовляє нас тут, вчить метання гранат, перешкоди, стройовий крок. Крім вивчення шкільної програми, особливу увагу викладачі приділяють і військово-патріотичному вихованню. Статути Збройних сил вивчаємо. Там все є. Статут – це основа військових. Строєву та тактичну підготовку показали й учні Городоцької школи номер 2. В них заняття проходили на стадіоні в мікрорайоні Молочний. Найважче, на мою думку, був марш Бусок, який ми йшли, скільки, 10 кілометрів десь так, ми йшли собі. Але нормально, хлопці трималися всі в одному строю, було спокійно, нормально. Розчаровані учні лише тим, що цього року вони не мали змоги поїхати у військову частину в місті Хмельницький, де вони раніше проходили вогневу підготовку. Вони виконували початкову вправу навчальної стрільби з автомата Калашникова, але в зв'язку з такою ситуацією, яка сталася в країні, вони не мають можливості
виконати таку вправу. От, і не могли вже відвідати частину спецназ, де ми там завжди проходили екскурсію. Відтак учні стріляли з пневматичної гвинтівки на території шкіл, але із цим завданням вони вдало впоралися. Тому викладачі предмету «Захист вітчизни» впевнені, їхні учні ростуть справжніми патріотами та захисниками своєї держави.